Дякую, Олег Олексійович, голова комітету по боротьбі з організованою злочинністю та корупцією у Чернівцях Чернівецької області. Перш за все, хотілося вам познайомити і представити вам нашу чернівецьку команду. Це перший заступник Лісовенко Руслан Васильович, другий заступник Макаров Андрій Георгійович. Також у нас є начальник Служби безпеки комітету Фуркал Олексій Сергійович. І на сьогоднішній день у нас у Вижницькому районі це перший район, в якому сформували осередок, і голова якого Краснюк Михайло Валентинович. Хочу сказати вам, хто не знає, нагадати, наша приймальна знаходиться за адресою вулиця Головна, 122А, другий поверх, 214 кабінет. Немножко о принципах роботи, если кто-то не понимает. Дело в том, что сейчас чаще всего вот такие вот комитеты открываются по инициативе сверху. То есть, ну, надо вот, как бы революция прошла, надо открыть комитет, вот положено. Значит, ну, и спускаются такие разнарядки, открываются комитеты. Наш же комитет, это в принципе, скажем так, инициатива идет снизу от людей. То есть мы просто самоорганизовываемся. То есть мы хотим, чтобы мы помогали все друг другу. В том плане, чтобы вот эти коррупционные действия, которые происходят сплошь рядом, и все в этом всем завязаны, что проблемы должны решаться в том плане, что все должны помогать друг другу. Скажем так, мы работаем по принципу один за всех и все за одного. Если у кого-то проблемы, у члена нашего комитета, кто вступил, значит, созваниваемся, помогаем все. Мы планируем, может быть, подключать сюда молодых перспективных юристов, которые будут помогать людям в том плане, что если на них будут или наезды, или, допустим, требования дачи взяток, или еще что-то в этом роде. То есть организация у нас только в Черновцах начинает дышать, мы рассчитываем, мы еще, скажем так, откровенно, толком даже не знаю, как это все будет двигаться, но мы полны желания, мы хотим работать. Я думаю, что в ближайший час, это уже на следующей неделе, вы побачите нашу работу, мы будем висвітлювати ее в засобах массовой информации, если в подальшем мы будем с вами работать, я думаю, это не за горами, это на следующей неделе, вы побачите и почуете. Просто вот. Починати ми будем, и уже почали, это з дитячих будинків, з лікарень, садочок. З Вижницького району, Вижницького і Путильського району дуже багато звернень про вирубку лісів. Там масштабно вирубують ліси. Держлісгоспи, от, начальники, от так же само, прокурор свій. У нас є люди, які ми там співпрацюємо з однією організацією, не пам'ятаю точно, от ми познайомились, випадок який. Вони у національному парку зібралася їхня організація, пофотографували, зняли на відео, який там бардак у національному парку, як там уже лісу, як такого немає, тільки сміття і все залишається. От, тільки сміття, лісу вже взагалі немає. От. А це національний парк. А більш так я розкривати не хочу, тому що, ну, ви самі розумієте, як. Ну, в ближайший час, я вам кажу, от, на слідуючій неділі ми хвалитись не будемо, я не люблю хвалитись, що ми там зробимо, ми там такі молодці, ну, ми стараємося. І я думаю, і надіюсь, з нашою командою, і з вашою підтримкою нам це вдасться.